Добрий ранок, друзі. Що ж, так як вже ця історія з'явилася в інтернеті, так як вже про неї, про цю історію написали на такому серйозному ресурсі, я просто не маю права не розказати вам всю правду, не розказати вам свою довбану love story. Так, дійсно, я перебувала в стосунках з звукорежисером. Чи то з телевізійним оператором. Я точно не знаю. В нього був біполярний розлад. І ввечері я лягала спати з звукорежисером, а прокидалася з оператором. Так ми троє і жили. Він заради моєї кар'єри переспав з ким тільки можна і не можна. Справжній чоловік пропихував мене скрізь, куди тільки міг. Але почалося повномасштабне вторгнення, і з першою сиреною ранковою він втік, забрав мій гаманець, ікони і авокадо. Ні, я сильна, я не плачу. Хоча поки я плачу і читаю всю цю фігню. Як ви помітили, в мене не пливе туш. Поки я плачу, ця туш доглядає за моїми віями. Я покажу вам. Це нова туш від Sisters Aroma. Вона виготовлена за технологією термотуші. Можна не змивати на ніч взагалі. Поки ви спите, плачете, туш доглядає за вашими віями. Немає ефекту панди, вона не сипеться, не пливе, змивається тільки теплою водичкою. А так як мої сльози холодні, вона не тече. Знаєте, я не бажаю зла ні звукорежисеру, ні оператору. Я лише бажаю, щоб вони зняли про мене ще один фільм, про який напишуть на такому серйозному ресурсі, як ТСН. Всім гарного дня і не вірте слухам.